Лінда – вівчарка з Іспанії, яка відтепер служитиме в Україні. Тварина має знайти, в якій із п'яти валіз захована граната. Лінда безпомилково підсуває носом валізу з вибухівкою. Хай, браво! Молодець! Вівчарку привіз в Україну кінолог прикордонної служби Віталій Кулебаба. Відтепер вони нерозлучні. Був приємно вражений. Емоція зразу підбігла, почала облизувати, пригати, стрибати. Тобто агресії ніякої не проявлялося. Молодець, браво. Лінда – одна із шести собак, яких іспанські інструктори-кінологи навчили та подарували Україні. Тренували вівчарок разом із шістьма українськими прикордонниками, які впродовж п'ятьох місяців переймали досвід у місті Ель Падро, що біля Мадриду. Іспанські колеги показували, як дресирувати собак за так званою оперантною методикою. Вона принципово відрізняється від української та дозволяє дуже швидко навчити чотирилапих виявляти зброю та вибухівку. Прикордонники, які повернулися в Україну разом із тваринами, впроваджуватимуть тут європейський тип виховання собак. Для собаки це певна гра. І ми її в певному сенсі не заставляємо робити. Вона сама це хоче і сама пропонує певну поведінку. Ми раніше в нашому центрі використовували класичне навчання, тобто якщо ви знаєте Павлова методику, то в Європейському Союзі більше використовують оперантний метод дресирування. Тобто коли ми підкріплюємо правильну поведінку, самостійну правильну поведінку собаки. В основі методики використання так званого клікера. Вона сіла, ви кажете, молодець, хорошо. Це дуже тривалий по часу момент заохочення. А коли собака сіла і ми використовуємо клікер, ми клац, і це дуже короткий момент заохочення, маркування правильної поведінки. І для собаки він одноманітний. Ау, браво! Молодець! Біра швидко знаходить гранату в автомобілі. При цьому її власник перебуває на безпечній відстані. При оперативній обстановці може бути така ситуація, що є замінована машина, і нам треба, щоб кінолог був в безпеці. Це саме головне. Тому може бути пуск, здійснений з великої відстані, може бути використаний також лазер. Під час війни, кажуть прикордонники, швидкість і точність виявлення зброї та вибухівки дуже важливі, тож використовуватимуть європейську методику навчання собак. А іспанським колегам українці вдячні не лише за новий досвід, а й за гостинність. Іспанці нас насправді дуже гарно зустріли, і люди такі привітливі, всі доброзичливі, всі старались допомогти. А ну, деякі як узнавали, що з України, то взагалі всі лайки ставили. Кінологи сподіваються, наступного разу навчання відбудуться вже в Україні. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.